У четвер народні депутати розглянуть кілька законопроєктів, які стосуються правил розмитнення автомобілів на європейській реєстрації. Сотні автомобілістів зібралися під парламентом та вимагають знизити акцизи на розмитнення таких автівок. Керівник громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич каже, до другого читання у законопроєктах майже нічого не змінилося. Якщо це більш свіжий автомобіль, старше 5 років, його вартість тільки платежів до бюджету буде від вартості автомобіля складати 60%. Якщо це автомобіль старший 15-річного віку і з об'ємом двигуна 3 літри, тому що це самий, ну скажімо так, розповсюджений в Європі вид двигуна, то вартість розмитнення буде складати приблизно 120-130% від вартості автомобіля. Та озвучує головні вимоги мітингарів. 40% від вартості автомобіля – це буде нормальною ціною для оплати до бюджету. До нього долучаються інші автомобілісти. Переконують, за європейські автівки платити готові, але податки на них теж мають бути європейськими. Я за те, щоб той водій, який їздить на автомобілі, був відповідальним і так далі. То для цього потрібно, щоб автомобіль був на нормальній державній реєстрації, але щоб розмитнення його коштувало нехай би так, як в тій же самій Польщі. І розмитнити можна було автомобіль навіть 2000 року. У профільному комітеті знайшли інший вихід із ситуації. Там хочуть на 90 днів запровадити пільговий період на сплату акцизу. Всі, хто зараз відразу мають на руках документи з першого дня вступу закону в силу, зразу зможуть піти і розмитнити автомобіль з коефіцієнтом 0,5. Ті, для кого буде напрацьований окремий порядок, в кого не все добре з документами, зможуть розмитнюватися ще 30 днів після вступу цього порядку в дію. Після цих 2 місяців коефіцієнт дорівнюватиме 0,75. Тобто вартість розмитнення знизиться вже не на половину, а лише на чверть. І такою ставкою можна буде скористатися упродовж місяця. Далі на водіїв накладатимуть штрафні санкції. Колеги Южаніної по комітету вже завзято стали на захист законопроєктів. Переконують, від них залежить соціальне забезпечення населення. Що всі суми коштів, які надійдуть від розмитнення таких транспортних засобів, підуть на покриття дефіциту пенсійного фонду. І чим більше наші громадяни заплатять податків при розмитненні транспортних засобів, тим більше пенсії будуть здобувати їхні матері, їхні батьки чи їхні бабусі і дідусі. Та економісти називають такі заяви некоректними. Кошти, які надходять з державного бюджету у вигляді покриття дефіциту пенсійного фонду, вони йдуть з загального фонду державного бюджету і вони є абсолютно обезличені. То по великому рахунку якоїсь прив'язки кошти, отримані за розмитнення машин на єврономерах, до пенсійного фонду в дійсності немає. Що ж таки ухвалять народні обранці, дізнаємося на засіданні Верховної Ради.